носочки пораз. Дівчатка починають з правої ніжки. Йдемо в сторону. 1, 2, 3, теп. Теп ми робимо на носочок. 1, 2, 3, теп. 1, 2, 3, теп. Пальчики разом, іначе ми гладимо, гладимо, дуже ніжно. Можна потренуватись, наче ви когось гладите, але пальці не загибаємо так, а тільки просто провели до себе. І з'єднуємо з ніжкою. Яка ніжка, така і ручка йдемо. 1, 2, 3, теп. 1, 2, 3. На теп ручки у нас статичні. 1, 2, 3. Статичні. 1, 2, 3, теп. Лікоточки до себе не тулимо. Ручки у нас йдуть в сторони, в сторони, в сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5,